Найактуальніша проблема, яка вже давно потребує вирішення – це стан автошляхів у районі. Фінансування – ще одне болюче питання. Проте голова Тячівської РДА каже, хоч і поступово, та все ж намагаються ремонтувати дороги, а подекуди навіть будувати нові. На всі дороги є частково виділені кошти, щоб ми могли розпочати. Невелика частинка з Нижньої Апші до Середнього Водяного, на наступний тиждень ця дорога вже буде зроблена. З Калин до Водиці, там туди, на Рахівський район, і дорога робиться, але там буде не асфальтне, а гравійне покриття, біле, як називають дорожники, але вона буде зроблена, нормальний проїзд, щебеневий, який може проїхати буде поки що, ну, там взагалі дороги не було. Окрім браку коштів, часто зіштовхується із проблемою неякісного дорожнього покриття. В Углі такі були факти, де незадовільний якість робіт і в Бедевлі. У Бедевлі Углі виправлено, але факт в тому, що хотів наголосити на тому, хто здійснює технічний нагляд за виконанням робіт. Після питання доріг району перейшли до ще одного болючого – ситуації зі сміттям. Основна проблема – куди вивозити непотріб. Є на сьогоднішні два моменти такі сміттєзвалища, які приймає централізоване це вивоз сміття, але без, скажімо, побудови заводу сміттєпереробного ми це не вирішимо. Сміттєпереробний завод уже давно функціонував би в районі, проте усіх інвесторів зупиняє відсутність зеленого тарифу. Інвестори, ті, що приходять, вони всі цікавляться, є зелений тариф чи немає. Його немає і вони не хочуть нічого робити. Насамкінець члени громадської ради обговорили створення природно-заповідного фонду на Тячівщині. Учасники робочої групи вже провели певні роботи для того, аби такий заповідник функціонував у районі. Підготовлені наукові обґрунтування, в участі яких прийняли найвідоміші вчені України. З нашого боку обстежені всі території, які ми запланували обстежити, зібраний фактичний матеріал, гербарії, визначені ті рослини, які занесені до Червоної книги України. На початку червня відбудеться і сесія Тячівської районної ради, на якій триватиме робота із вирішення цих та інших проблем у районі.